народився. У прямому ефірі тема дня. Як відсвяткували Різдво на Тернопільщині? І чи подбали про соціально незахищених верств населення? Про це розкаже гість студії. Отець Андрій Маршук, директор благодійного фонду «Карітас». Вітаю вас. Христос рождається. Славімо Його. Ми повернемося до нашої розмови за мить, а поки що переглянемо сюжет. Кажуть, важливо, щоб на старість було кому ложку води подати. А як нема, то у благодійному фонді «Карітас» і води налиють, і куті насиплять, і молитвою підсоблять. Благодійне їдальня у фонді працює активно. Щодня тут гарячі обіди для людей малозабезпечених і бездомних. На Різдво для них традиційно готують святкові страви, варять кутю і печуть калачі. Для них є особливий такий святковий різдвяний, можна сказати, вечеря. Для них ми приготували кутю. Зварили пшеничку, заправили цукром, маком, ізюмом, з'яли всяку смачну, від душі солодку страву. Сьогодні ми стараємося поділитися цією любов'ю з нашими потребуючими, адже не кожен з нас є наділений, наприклад, тим святковим столом, тим святом Різдва. Ось, і тим самим ми хочемо їм показати це свято Різдва. Майже сотня самотніх людей прийшли у «Карітас» за гостинцем. Різні за віком і життєвими долями, усі вони потребують доброго слова і підтримки, особливо на Різдво. Виліз та й на вулиці, що мав тяжке життя, дитинство, що вижив. А зараз ви живете на вулиці чи маєте хату? В тяжких умовах живу, що без газу, в аварійному домі, такі. В простій хаті, що без, світло є, але газу нема, просто аварійні пічки, аварійні, все аварійне. Сама живу, я одинока людина, нікого нема в мене, і живу сама. Хай Бог відкриється, спасе душу кожного, хто тут є. Ми молимося за спасіння людей цих, що мало забезпечені. Ми молимося, ми дякуємо Богу, що Бог виходить на зустріч нам, що Бог кормить нас, що Бог не дає пропасти нам. Отож, отче Андрію, насамперед хочу дізнатися, чи багато у Тернополі потребуючих людей? Ну, найперше, хочу подякувати за це запрошення на цей ефір, привітати вашу студію, всіх працівників, а також і всіх наших тернополян з різдвяними святами, з цим новим 2018 роком. І дякувати Богу, що ми живемо в ньому, і Бог продовжує наше життя. Це перша річ. Друга річ, очевидно, що коли подивитися на людське життя, особливо в нашому суспільстві, де триває війна, зокрема в Україні, де ми бачимо багато і неспокою вже і в цілому світі, якщо взяти чи одиноких людей, не тільки стареньких, чи зрілих людей, ще молодих, якщо взяти наші сім'ї, які знаходяться в тяжких життєвих обставинах, то, очевидно, я би сказав, на мою думку, процентність не зменшується, а процентність бідності чи убогості збільшується. Це, очевидно, є прикра статистика, але потішним є те, що є не тільки благодійний фонд «Карітас», очевидно, в якому ми служимо, і я акцентую на нього увагу, як служитель цього місця і закладу, але також маємо Богу дякувати в Тернополі, чи то громадські організації, чи, як ми кажемо, працівників соцбезу, чи інші фундації, а також і прицерковні братства, прицерковні спільноти, прицерковні трапези, особливо при монастирях, які, власне, мають нагоду подбати і у час особливо різдвяний, у час новорічний, щоб люди, які є в потребі, мали десь, можливо, не так повноцінно, як це є багатий чи достатній чоловік, чується в тому попуті, але все ж таки бідна людина могла отримати оту потіху і десь відчути, що Христос насправді народився і для неї.
Ми бачили у сюжеті, що було чимало людей, які приходили до вас, до благодійного фонду «Карітас», щоб отримати якусь допомогу, так само, можливо, щоб повечеряти разом з іншими, провести так зване свято різдвяне. Отож, скажіть, будь ласка, чи все ж таки вистачає вам можливостей, щоб нагодувати всіх потребуючих? Ну, найперше хочеться сказати, що Тернопільський благодійний фонд «Карітас» не чекає до різдвяних свят, але у нас Різдво триває впродовж року. Тому що з народженням Ісуса ми народжуємо бідних людей впродовж року в нашій благодійній їдальні. І щойно ми бачили це в сюжеті, направду, благодійна їдальня у нашому Карітасі працює цілий тиждень, окрім четверга, бо в четвер ми роздаємо одяг, тобто гуманітарна допомога для потребуючих людей. Тому то кожен потребуючий, який, можливо, є і в нас на обліку, а, можливо, і не є ще на обліку, але кожного разу може прийти о 12-й годині, маючи спільну молитву, отримати повноцінний комплексний обід. Перше, друге і, очевидно, все, що решту ми маємо за допомогою наших старань або за допомогою, перед за все, наших благодійників і людей, які дбають про наш фонд. Десь хочеться сказати, що на Різдво ми по-особливому стараємося подбати про них, тому що це якийсь такий час дійсно святочний, і щоб люди були в піднесеному настрої. Ми не тільки роздаємо кутю, калачі, інші страви, які їм послужать вдома, але не тільки безхатченкам, але також і не тільки потребуючим, які є в наших проектах, але також, власне, і сім'ям, які є в тяжких життєвих обставинах, кризові сім'ї, можливо, навіть і діточки, яких ми опікуємо, і які живуть тільки старенькою бабусею, бо батьки повиїжджали за кордон. Очевидно, ті діти також і ті сім'ї отримують опіку. На вашу думку, цього Різдва чи вдалося от подбати так, як необхідно, про потребуючих людей у нашому регіоні? Ну, знаєте, щоб сказати на 100%, я би був неправдомовець. Але десь і не можна сказати, що не подбалося. Якщо ділити особу, вказуючи на її бідність чи убогість, знаєте, є дві категорії людей, які знаходяться у бідності. Є перша категорія – це які дійсно потребують прихистку, захисту, які хочуть покращити своє життя і десь вийти з тої межі бідності, хоча б стати на середній рівень. І вони над тим працюють. І, власне, якраз наш благодійний фонд «Карітас» має на це цільову направленість. Ми працюємо з такими людьми. Ми не тільки даємо одноразову допомогу, і на тому кінець ми їх не бачимо. Хоча і деколи таке стається, але ми беремо як проектно, чи то старенька особа, чи то дитина вулиці, чи то інша категорія. І ми здійснюємо довготривалу опіку. Друга річ, що є друга категорія людей – це ті, які хочуть провадити такий спосіб життя. Тобто, власне, деколи ми чуємо нарікання, от не поміг Карітас там тому, не поміг Карітас тому, може хтось і понарікає із багатих, із бідних, але щиро вам скажу, що треба допускати це, що не тільки тут в Україні, я мав нагоду навчатися і за кордоном я бачив, що і там також є люди, які проводять такий спосіб життя. Це їхній спосіб життя. Вони хочуть тільки поїсти, на певний період часу зігрітися, якщо є можливість взяти щось з собою і потім піти і далі проводити вуличний спосіб життя. Тому то ми не відкидаємо ні таких, ні таких. Але я думаю, що на Тернопільщині, я не помилюся, коли скажу, на 70, а то і на 80% про бідних подбали все ж таки. 20% мушу лишити. Я дякую вам. Дякую, що завітали до нас. Нагадаю, гостем студії був отець Андрій Марчук, директор благодійного фонду «Карітас». А глядачам телеканалу ТТВ кажу, не перемикайте, попереду ще дві цікаві зустрічі. Майже 250 дітей зі Східної України святкують Різдво на Тернопільщині. Першою приїхала група дітей зі селища Рубіжне Луганської області. Більше про це ми дізнаємося від гостя студії. І сьогодні у нас Ігор Чорний, начальник відділу сім'ї та молоді Тернопільської обласної державної адміністрації. Вітаю вас, пане Ігоре.
Удачі. Розпочнемо розмову за мить, а поки що переглянемо сюжет. Українська коляда, вертеп і народні звичаї. Про те, як святкують Різдво на Західній Україні, 15-річна Анастасія чула не раз. Однак, каже, вдома у Рубіжному таких традицій немає. Тому цьогоріч дівчина вирішила провести різдвяні свята на Тернопільщині. Сюди я приїхала, щоб отримати багато яскравих вражень, подивитися на культуру Західної України та на світ, ну, щоб традиції так. І хочу відвести і ці емоції до себе в Рубіжне та хочу розповісти свої враження своїй родині. Ще одна гостя з Рубіжного, 13-річна Олександра, вірить, що зможе привезти з Тернопільщини мир на схід. До того ж, сподівається знайти на галицькій землі нових друзів. Я приїхала сюди за новими враженнями, щоб знайти нових друзів. І щоб коли я приїхала додому, щоб всі знали, як тут насправді, як тут дуже добре, я сподіваюся на це, що тут дуже добре, всі люди будуть добрими. І мені дуже хотілося сюди попасти. Мешкатимуть діти на Монастирищині у сім'ях вчителів. Для гостей приготували розважальну програму, екскурсії та майстер-класи. Вони тут отримують дуже позитивні емоції. В першу чергу, що вони навчаються дуже багато того, що не вчать їх на Східній Україні. В першу чергу, це наші звичаї, традиції, обряди, колядки. Ну і ще крім того, це відвідування культових споруд, це церков, богослужіння. Тому що от вони їдуть з таки від нас, їдуть таким вогником в душі, в серці, що ну немає радості в дитячих серцях меж. Отож, пане Ігоре, відомо, що акція «Схід і Захід разом» проходить на Тернопільщині не вперше. Розкажіть, будь ласка, як вона відбувається цього року? Подібна акція триває, починаючи із 2015 року. От загалом ми вже більше тисячі дітей прийняли в нас як на новорічно-різдвяні свята, так і на Великодні свята, де приїжджають діти з Донецької та Луганської областей. І ми безпосередньо показуємо традиції, звичаї святкування таких свят у нашому краї. Хочу сказати, що цього року от на різдвяні свята до нас приїхали різні групи, але близько 250 дітей. Це Донецька і Луганська область, зокрема, з Донецької 180 дітей, ну, а решта із Луганської області. Хочу сказати, що десь частина з них приїхала до нас на запрошення і нашої адміністрації, народних депутатів. Крім того, є групи, де ми також стараємося допомагати. Це волонтерські групи привезли сюди, зокрема, з Луганської області, з Лисичанська дітей, де ми також їх долучаємося до подібної акції і допомагаємо дітей ознайомити із традиціями святкування Різдва у нашому краї. Розкажіть, у яких районах цього року приймають дітей зі Східної України? Цього року приймають переважно південні райони, зокрема, діти цього року будуть святкувати Різдво у Залішицькому, Чортківському, Борщівському, Бучицькому, Монастириському, Підволочиському районах, також у Козівському районі і в місті Бережани. Ну і, зокрема, також, як я вже зазначав, Чортків, Чортківський район. Крім того, як я вже зазначав, волонтерські групи, це і безпосередньо в місті Тернополі діти живуть, от такі райони приймають цих дітей. Як організована програма для дітей? Кожен район безпосередньо обирав свою програму для святкування. Ну, всі діти будуть розселені в сім'ях, де що побачили традиції якраз сімейного святкування Різдва. От, але в сім'ях вони проводять лише Святий вечір і безпосередньо вже Різдво, а всі решта дні для них там передбачена різноманітна культурна програма, де діти зможуть, хочу сказати, що в нас в цьому районі є святиня така, як Зарваниці, Марійський духовний центр села Зарваниця. Переважно всі райони якраз зробили дітям екскурсію. От вчора практично всі районі привезли дітей там до Марійського духовного центру села Зарваниця, де ознайомили їх і безпосередньо даним центром. І крім того, для них, де організовано, вже для частини десь організували, а для інших завтра організуємо
екскурсію по місті Тернополі, щоб діти десь помогли, побачили і наш обласний центр. Крім того, ну, всі хочуть побачити це найбільшу шопку у нас, яка на Володимира Великого, в церкві розташована. Для них це, звичайно, також буде передбачити і включати в себе програму. Як ми дізналися зі сюжету, дітям дуже цікаво побувати на Тернопільщині і також, можливо, в інших регіонах Західної України. Наскільки важливі такі акції у теперішній час для українців? Це дуже зараз актуально і важливо, оскільки десь наше є переконання, що якби такі акції відбувалися 20 років тому, 15 років тому, то не було б зараз цієї війни, яка є безпосередньо на сході нашої держави. Хочу сказати, тому десь як діти приїжджають сюди, вони зараз вже не так, але колись раніше перші групи приїжджали залякані, не знали, що тут в них буде відбуватися. От, але коли вони десь були в нас тут, знайомилися з нашими традиціями, з нашими безпосередньо людьми, дітьми, однолітками їхнього віку, бо коли в родині живе десь дитина, і ці мали спілкування, продовжили далі спілкування. І хочу сказати, що навіть коли поверталися вже до себе безпосередньо, кажу, вони продовжують через соцмережі спілкування. І є дуже багато випадків, коли діти, які побували вже в нас одного разу, умовно кажучи, на Великдень, вони просять вже до нас на Різдво приїхати. Тож, ну, безпосередньо із Донецької, Луганської області були різні випадки навіть, коли ми зустрічаємо дітей на вокзалі, і діти кажуть, о, а я вже вас знаю, а ми вже вас були, ми ж бачили. Це означає, що десь дітям це подобається, діти хочуть до нас приїхати, знайомитися, і лише має свої позитивні наслідки. Хто саме може приїхати на Тернопільщину? Всі охочі чи от діти з певних категорій? Ні, це можуть приїхати всі охочі. Десь ми там таких обмежень, щоб там суто певні категорії їхали, ми не робимо. От, ми безпосередньо вже спілкуємося із представниками Донецької чи Луганської військово-цивільних адміністрацій з органами виконавчої влади, а вони вже здійснюють підбір дітей. От, хоча, зокрема, щоб ми там вставили якісь там вимоги чи рамки по дітях, таких жодних нема. Ну, звичайно, є такі діти, які приїжджають переважно віку від 10 до 16 років, але є, приїжджають діти і менші, там і 7, і 8 років. Дехто із супроводчих їде, там бере, крім собою, ще бере своїх дітей. От, і навіть маленькі діти приїжджають. Ну, ми обмежень чи ще там жодних не ставимо. Які діти приїжджають, таких ми готові приймати. Чи діти з Тернопільщини їдуть на Східну Україну? Ну, поки що так, якщо офіційно, як роблять запит, наприклад, з Донецької чи з Луганської військово-цивільних адміністрацій, ми ще так не робили. Ми розуміємо, що це поки що буде дуже важко це зробити, тому що бажаючих, не думаю, що там дуже багато. Ну, але як відбувалося під час останньої зустрічі, в п'ятницю безпосередньо, коли зустрічали дітей із Луганської області, до нас приїхали, вони безпосередньо також ставили дуже гарний свій вертеп. От була зустріч з головою адміністрації в адміністрації в нас. Ну і одним із побажань якраз голови адміністрації Степана Барни було те, щоб вже наступне Різдво чи наступний Великдень наші діти також могли по обміну поїхати до Донецької чи Луганської області. Ну, але для того, як ми розуміємо, потрібно, щоб військові дії завершилися на сході, і лише тоді десь наші діти зможуть поїхати туди. А як думаєте, чи сім'ї зі Східної України готові так охоче прийняти дітей з нашого регіону? Поки ще наші діти не поїхали, то важко відповідати за когось. Ну, думаю, оці безпосередньо, що їхні діти приїжджають сюди, думаю, вони вже ж розказали, що тут у нас не якісь там злі бандерівці чи ще щось, що люди і діти справді щирі і доброзичливі. Думаю, що вони готові будуть своїх однолітків прийняти до себе. Пане Ігоре, дякую вам за розмову. І нагадаю, сьогодні гостем студії був Ігор Чорний, начальник відділу сім'ї та молоді Тернопільської облдержадміністрації. Як святкують Різдво військові? Про це піде мова далі. Я представляю наступного гостя студії. Поряд зі мною волонтер, керівник групи «Схід та Захід. Єдині назавжди» Василь Кунько. Вітаю вас. Христос народився. Славімо Його. І повернемось до розмови, а поки пропоную переглянути сюжет. Військовослужбовці, які несуть строкову службу у Тернопільській військовій частині А-32-15, зустріли святвечір і помолилися за побратимів на передовій. Хлопці кажуть, надійний тил – ось їхнє основне призначення.
Відчувається піднесення духу, покращення емоцій, тому що, звичайно, б хотілося святкувати в сімейному колі сім'ї, але так як ми мусимо виконувати свій обов'язок, несемо службу в дивовому наряді, і це радує, що ми зібралися на такий вечір, на таку святкову вечерю разом з своїми побратимами, своїми друзями, співслуживцями. Хотілося сказати їм слова подяки за те, що вони зараз знаходяться там, ми тут, можемо відпочивати, можемо проводити свій вільний час, коли ми не на службі, можемо мати таку прекрасну вечерю. Хочеться, щоб вони поскоріше повернулися до нас і ми змогли в наступному році разом з ними тут святкувати вже в більш хорошому і більшому колі. Ми тут вся родина, як би сказати, так само, як і домашня. Так що я задоволений, що я тут служу. Побажати їм путі смачної і скоріше повертатися додому. Отож, повертаємося до розмови у студії. Пане Василю, розкажіть, будь ласка, як подбали жителі Тернопільщини про військових у святковий період? Ну, ви знаєте, перше за все, це була перша акція на День Святого Миколая вже спільно міським головою Сергієм Віталійовичем Надалом і всіма школами, дитячими садочками, вищими учбовими закладами. Було проведено таку акцію «Подаруй бійцю подарок на Миколая». Група виїхала в кількості 5 чоловік на схід. Була зібрана тільки в другому училищі, де у нас був центр по збору цих подарунків, де керував цього Володимир Ігорович, десь до 4 тонн. Попередньо виїхала ще різними способами міс-експресом доставки, нової почти в районі 15 тонн всіх необхідних речей, продуктів харчування на схід. І на протязі 10 днів від Волновахи до Станиці Луганської в кількості 1500 тільки святкових подарунків на Миколая було розвезено по різним підрозділам, як і добробатів, так і ЗСУ, роздано нашим бійцям, нашим захисникам. На Новий рік ми також зробили акцію «Подаруй Діда Мороза і Снігурочку бійцю», зробили подарункові набори і було відправлено в місто Старобільськ, де наші волонтери, наші дівчата розвезли так само. Це вже менший напрямок вони взяли від Світлодарської дуги до Щастя, але все рівно в районі 500 подарункових наборів так само було. На святий вечір ми зробили так само акцію. Ми тут не варили кутю, ми відправили всі складові так само на схід, де наші волонтери приготували. І на святий вечір в кількості 170 літрів куті було доставлено нашим бійцям. Також провели разом з депутатом міської ради Андрієм Річишиним, була передана військовий шпиталь, де наші є хлопці, котрі повернулись з полону: Олексій Кодьман, Василь Гулько, Володя Бачинський і інакші хлопці. Було передано в районі 30 літрів смачної куті і в районі 15 кілограмів бочка, шинки, різних ковбасних виробів, щоб хлопці на святий вечір мали всі ці продукти з Тернопільщини. Так само для дітей, бійців, полонених, загиблих було проведено дві акції. Завдяки, дякуємо Юрію Фролову, котрий тут представляє львівську кондитерську фабрику, майстер-класи. Завтра так само буде проведений для 30 діточок майстер-клас в грузинській кухні. 14 числа січня буде проведений такий... Всі друзі і бійці хотіли зробити для мене подарунок на День Василя. Я кажу, ні, давайте зробимо для нас свято. І 50 сімей, 50 бійців, дійсно ті, що пройшли і Саур-Могилу, ДАП, і Іловайський котел, Дебальцевський котел, зберемось в центральній частині міста, покажемо, що за здоровий спосіб життя, за об'єднання, за спілкування один з одним, що ми разом всі, і ми разом цінуємо кожну сім'ю, кожного побратима. А 21 січня буде великий гала-концерт в місті Тернополі, в другому училищі. Приїде Христина Панасюк, де з'їдуться до 400 атошних сімей разом з діточками: Львівська, Франківська, Тернопільська, Рівненська область. Запрошую так само вас бути присутніми. Все це буде зроблено для
бійців в стилі новорічного свята, де будуть новорічні свята і патріотичні пісні. Розкажіть, будь ласка, чи всі бійці, на вашу думку, українські захисники, охоплені достатньо увагою у різдвяний період? Скажу більше, все залежить від командира. От ми були на Миколая, я був здивований, розумієте, в мого побратима, вашого дуже хорошого знайомого Ігоря Крочика, котрий зараз несе службу на бойових позиціях, можна сказати, дуже близько від селища Пісків, виконує бойові задачі. Я був дуже здивований. Казалось, 20 чоловік, 20 мужчин, 20 дорослих чоловіків, і в них має бути підрозділи, ну, або дрібний, або маленький безлад. Ну, там чи шкарпетка лежить, чи там ліжко не застелено, чи щось їм не вистачає. Все залежить від командира. В них чистота, порядок, зброя окрема, речі окрема, їжа окрема, все чітко, порядок. Все залежить від командирів, розумієте, від старшин, від командирів рот, як задача поставлена, як чітко бійці виконують. Все необхідне. Зараз на рахунок продуктів харчування, все в підрозділах є. Саме головне, що хлопці хочуть ще тепло з домівок, тепле слово, ластівку від дітей написану власноруч, теплі слова від коханих, від рідних матерів. Оце зараз от слова передані піснями. От ми їздимо з концертами, в нашій групі є афганець Роман Латецький, що постійно з нами на передовій. Вони більше його чекають, чим якийсь такий от особливий подарунок. Про кого з військових ваша волонтерська група в основному турбується? Чи про всіх? В нас такого нема, щоб ми кого-то визначаємо. Звичайно, перевагу ставимо тернопільським хлопцям, але якщо в підрозділі є хлопці з різних областей, от буквально два тижні ми повернулися, як ми були в районі шахти Бутовка, не буду називати підрозділи і місце розташування. Зайшов я в бліндаж і почав спілкуватися з командиром. Бачу говор якийсь хідняцький, розумієте, зі сходу. Запитався: хлопці, ви звідки? Один з Первомайська, другий зі Стаханова, третій з Брянки, четвертий з Донецька. Багато дуже зі Східної України боронять нашу Україну. Я був здивований, що дійсно моїх земляків дуже багато є в підрозділах. І ми не ставимо задачу або привілегії для когось більше, а для когось менше. Всі вони рідні і всі вони бережуть наш мирний спокій, нашу рідну землю і наше мирне над головою охороняють для нас, для наших діточок, для наших сімей. Як можете оцінити ситуацію у зоні антитерористичної операції з погляду волонтера, який часто буває там наразі? Як ситуацію? Ви маєте на увазі, які військові дії чи взагалі забезпечення щодо армії? Щодо військових дій. Щодо військових, ну розумієте, це військова таємниця. Ну, ворог не дотримується мінських угод. Буквально сьогодні, вчора на Закарпатті 108-ї бригади, як на превелику жаль, скажу правду, що везу двох хлопців, двох кращих синів. Вони загинули в районі Майорська і Зайцева, розумієте? Бо ворог не дотримується мінських угод, постійно обстріли, снайперські групи. Є таке присутнє. Але наші хлопці стоять мертво, стоять на рубежах і боронять нашу країну. І на завершення ще хочу запитати. Назва вашої волонтерської групи «Схід і Захід єдині назавжди». Розкажіть, будь ласка, от чим обумовлена от саме така назва? Розумієте, багато наших побратимів і сестер зі Сходу України. Я так само зі Сходу України, з Луганської області. Але вже 26 років мешкаю тут, на теренах Тернопільщини. І тому от Ігор Крочик разом зі мною ще з нашим дуже хорошим знайомим Едуардом Хатмуліним, котрий мешкає на Донеччині, заснували цю групу, так і назвали «Схід та Захід єдині назавжди». Наша країна єдина, велика, могутня, і її не можна ділити на Схід або на Захід. І на кінець, що хочу додати від себе особисто слів, кохана, я прошу пробачення. 4 роки війни – це дуже великий термін. Але обіцяю, що в майбутньому все в нас буде добре.
Дякую, що завітали до нас. І нагадаю, гостем студії був волонтер, керівник групи «Схід та Захід. Єдині назавжди» Василь Кунько. Дякую глядачам за те, що дивилися. До зустрічі. Все.